Народну музику і співи в основу своєї вистави поклали і митці Львівського академічного театру естрадних мініатюр. І люди, і ляльки. 9 грудня дуже оригінальну божественну комедію вони привезли у Дніпро на продовження фестивалю лялькових театрів «Puppet Fest». Нагадаю, що для 4-го фестиваля обрали іншу форму – розклали купу діамантів на окремі полиці. Іншими словами, за 10 місяців дніпровський глядач побачить 10 вистав по одній на місяць. Отже, божественна комедія зі Львова у програмі «Культурне меню». Єва дознала! Ми так намагаємось взагалі не дотримуватись певних правил, і коли комусь із нас в голову, чи мені, чи художнику, чи актором приходить якась прекрасна ідея, яка може порушувати будь-які концепції, ми завжди намагаємось її розвивати, щоб театр був живим. Цю нашу роботу ми взагалі якби створили 3 роки тому. От над цим працювала Ельвіра Басович, наш головний художник, Надія Крат як автор сцени, які ми розробляли, і я як режисер. Ми вирішили зробити такі, дослідити через ляльки і через пісню. Піснею займалась Людмила Зборовська, відносини між чоловіком і жінкою. Бо насправді це дуже прекрасні відносини, світлі, кумедні, неймовірно кумедні. Зробити в етюдах, скоріше, такий іронічний погляд на самих себе. А вона і для дорослих, і для дітей. Тобто, тому що якби дітки теж її дивляться з батьками дуже добре. І ми з цією виставою в свій час подорожували на конях, знаєте, сіли на вози, на конях, верхи, і по селах їздили Львівської області. Да, у нас був такий проєкт, називався «Люди, ляльки і волоцюги». Коли ти приїжджаєш в місто, в якесь село на площу центральну, там до людей, то, звісно, добре показати матеріал, який зрозумілий буде і маленьким діткам 2 роки, і вже бабусям, яким там 92 там, чи 102. І у нас в репертуарі театру такої вистави не було. І ми почали собі задавати питання, що запропонувати таке, що людям буде близьке і зрозуміле. І в якийсь момент ця традиція використання народної пісні, звичайно, ми помічали в якихось інших нюансах, коли ти починаєш співати, люди щось впізнають, що чують нове, і це завжди дуже емоційно зачіпає, і вони тоді стають співучасниками. Лишалося тільки нам вибрати, на основі чого ми будемо, на яку ідею ми будемо накладати цю народну пісню. І один момент у нас навіть була така думка створити на основі казок про вовка і лисицю. Але в якийсь момент за черговою кавою раптом така народилася ідея про чоловіка і жінку. І спочатку навіть це була ідея, що можливо зробити це, такі були роки не зовсім спокійні, Україна була в якомусь такому збентеженні, протистоянні. Ми навіть думали зробити про кохання чоловіка, наприклад, зі Сходу, а жінки з Заходу. Але потім ця ідея трансформувалася, і ми це розкинули трошки в інший діапазон, про стосунки від народження і до старості, через там дітей, юнацтво, вже подружжя і старші люди похилого віку. І загалом цей цикл замкнувся так від райських воріт до райських воріт. Володя, вставай, тут люди, Ой, бабочка. Мама! А чекайте, мама, я сама. Мама! Мама, що робити, мама? Як що робити? Бери на плечі і неси. Ну, перша шлюбна річ твоя буде, ні? Ну, як на плечі, мама, тут люди. То що я тобі вибирала? Мамо, ну що мене дуже терпити, яка? Боже, нас кохала, яка моя?
Є Людмила Зборовська, яка збирає пісні. Вона сама, крім того, що вона актриса, вона ще дуже чудовий фольклорист. От, і вона придумала пісні, які би могли б цю тему відкрити. Жива музика і живий спів. У нас ніякої фонограми ми не використовуємо. Крім того, у нас є просто така традиція, ми дуже багато співаємо поза виставами, поза театром, коли ми збираємося разом. Ми не хотіли трішки, як це, перегружати фестиваль. Розумієте, був «Гамлет». І тепер вистава про кохання. Я гадаю, що після цієї вистави глядачі вийдуть і всі бігом-бігом поїдуть додому кохатися.